Пасажирські автобуси від Угорщини для потреб закарпатських громад. Представники угорського міста Веспрема передали на Закарпаття 4 одиниці сучасного транспорту. Це вже друга партія від угорських партнерів у межах пакету підтримки України. Угорщина протягом року надає посильну допомогу Україні, будучи її добрим сусідом. Сьогодні від міста Веспрема ми передаємо 4 автобуси для тергромад Закарпаття. Це продовження тієї програми, яка була започаткована при присутності державного секретаря Угорщини Левенте Модяра близько місяця тому. Загалом ми передаємо 14 автобусів для України. Останню партію, це 4 автобуси, доставимо на початку червня. Новий транспорт отримали 4 територіальні громади Закарпаття – Свалявська, Іршавська, Великолучківська та Верхньокоропецька. Автобуси передали очільникам громад, які визначатимуть їхнє використання відповідно до дорожньої інфраструктури та потреб населення. Ми передаємо ці автобуси, не залишаємо їх на території Закарпаття, а якусь частину з них передаємо в громади в Харківську, Сумську, інші області, де була деокупована територія, де зараз і відбувається часткова відбудова. І з цих 4 автобусів всі залишаться у нас на території Закарпаття, тому що попередні 6 ми передали в інші регіони. І наступні автобуси, які будемо отримувати, також будемо визначати, якусь частину, можливо, передамо знову ж таки в деокуповані території, на деокуповані території, а якусь частину залишимо на території Закарпаття. У Закарпатській ОВА кажуть, вдячні за таку важливу підтримку від Угорщини. Тож і надалі продовжуватимуть докладати зусилля і збільшувати допомогу українцям у подоланні наслідків збройної агресії та підтримувати громади Закарпаття.